Ця історія з Житомирської області, а конкретно з обласного центру. По обіді до житомирських поліцейських звернулася пенсіонерка. Жінка заявила, що її квартиру обікрали. Мовляв, вона вийшла на прогулянку, а коли повернулася, через кілька годин ледь не втратила свідомість від побаченого. Там мужчина ще на скам'ячці стояв, я його питаю, а до кого це поліція приїхала? Він каже, я не знаю, як я приходжу, то тут вже поліція була під дверима, і сусідка стояла, і двері відкриті. Ну, я ніколи не думала, навіть, що таке може статися, розумієте? Я людина чесна, привикла ніде нікого не обманювати, ніде нічого не красти. То я не думала, що таке може статися теж. Я привикла довіряти людям. Квартирні крадії ж, як відомо, з іншого тіста, адже на такий злочин люди йдуть свідомо, його планують. Це не спонтанно – потягнути щось з полиці магазину. Поліцейські взялися за розслідування, вирахували підозрюваних, з'ясували, на якій машині вони їхали. Навіть дізналися, що чоловіки, ймовірно, не місцеві. Встановлено, що чоловіки, жителі Сумської області, міста Шостка, прибули уранці 29 березня до обласного центру, до Житомира, де у період часу з 12 до 14 години вчинили крадіжку з квартири пенсіонерки. За 30 кілометрів від Житомира на автозаправній станції чоловіків затримали. Один з них погодився прямо на місці поспілкуватися з правоохоронцями. Утім, переконував, що він не знає, чому він у кайданках. Остановили різко і все, вибіжали в машину, повидергували і все. От нахожусь тут. Рані судим. Ну, судимость погашена. 185-го. Те, що в машині знайшлися викрадені речі пенсіонерки, чоловіка, схоже, не турбувало. А 185-та стаття, про яку, до речі, згадує чоловік, – це крадіжка. Тож не виключено, що він знову отримає звинувачення у цьому злочині.